Так, первым делом я начал рисовать вот эти вот цветочки маленькие на стремяночке. Залез наверх и двигался постепенно вниз. Замість сірого фасаду – картина. Живописні мальви, ліс та огорожа з виноградної лози. Справа рук дніпровського художника Павла Бондара. Каже, з пензлем працює з дитинства. Фасад під'їздів як основу для картин використовує втретє. Перший під'їзд мій був. Я сам проявил инициативу. Мне надоело просто видеть серую дверь, заклеенную объявлениями. Я захотел как-то немножко приукрасить свой подъезд, для того, чтобы в первую очередь было мне приятно, ну и, естественно, чтобы было приятно жильцам. Згодом талант хлопця помітили. Працювати на замовлення почав з під'їзду цього ж будинку. Ромашкове поле створював тиждень. Мы просто все собрались и захотели сделать красивым наш подъезд. Очень хотели бы, чтобы такие вот красивые подъезды были во всем Днепропетровске. На відміну від попередніх робіт, ця найскладніша, каже Павло. Пейзаж створював 3 тижні. Малюнок – акриловими фарбами. Після – покриття лаком. Картина витримає будь-яку погоду, додає митець. Касається влаги, воно протистоїть, тому що лаком все покрито, спеціальний лак глянцевий. Жителі будинку кажуть, фасад під'їзду постійно тріскався та осипався. Тож ідею сусідки оформити його пейзажем підтримали одностайно. Гроші на картину збирали всі разом. В цьому домі живу 35 років. Жеки ми коли відносились, нам нічого майже не робили. Ми зібрались, знайшли художника і нам, бачите, як красиво розкрасили. Ми дуже довольні цим. Леймотив пейзажу обирали цілим під'їздом. Аби було до вподоби всім, Павло об'єднав 2 ескізи. Не залишилося байдужою до ініціативи і молодь. Ми всім вдома вместе вибирали рисунок, вибирали, хто буде його рисувати. І, собственно, вийшла така от красота. Хороше настроєння кожне утро. Благоприємно. Павел молодець. Крім оформлення будинків, Павло пише й портрети. Наразі розмірковує над створенням муралу. Юлія Черкаська, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».